Пані Катерина – молода мама. Виховувати маленьку дитину жінці доводиться самотужки. Чоловік загинув під час прориву з Луганського аеропорту. Нині й сама вирішила вступити до лав Збройних сил України. Склала військову присягу на вірність українському народові. Я прийняла рішення стати контрактником військової служби і вступити на лави Збройних сил України для захисту нашої держави. Як казав мій чоловік, що це наша країна і ми мусимо захищати свою державу. Не ми, то хто. Наразі чимало українців ведуть бій без належного медичного забезпечення. У західних арміях кожен проходить курс бійця-рятувальника, де навчається основам тактичної медицини. Як врятувати життя пораненого та надати першу невідкладну допомогу на полі бою, кваліфіковані інструктори навчали южгородців. Тактична медицина – це є наука військово-прикладна, тобто в неї взагалі не вкладаються якісь медичні знання. Це більше наука, налаштована на збереження людського життя, на усунення основних проблем, які можуть вбити, на максимально ефективне усунення цих проблем. Внаслідок бойових поранень виникають 4 основні проблеми. Зокрема, критична кровотеча, проблеми дихання, дихальних шляхів та циркуляції крові. Якщо їх усунути, то людина має більше шансів вижити, кажуть інструктори. На інтенсивному курсі з тактичної медицини відпрацювали основні навички з використанням тренувальних матеріалів. Зокрема, індивідуальних аптечок стандарту військ НАТО. Я хочу бути готова, щоб якщо щось станеться, щоб я змогла допомогти людині, щоб я вміла, як це правильно зробити і не нашкодила їй ще більше. Щодо вражень, ну, справді дуже цікаво, особливо інструктора дуже цікаво пояснює, так оживлено, що хочеться слухати. Організував захід Ужгородський об'єднаний міський військовий комісаріат та патріотично налаштовані українські військові та добровольці. На сьогоднішній день є виклики і загрози зі сторони Російської Федерації. І також не треба забувати дуже таку гарну приказку: хочеш жити мирно, готуйся до війни. Тобто моє завдання як військового комісара – підготувати громадян України, мешканців міста Ужгорода, до виконання завдань у скрутних ситуаціях. Незабаром на Оріховському полігоні планують організувати практичні вогневі вправи зі стрілецької зброї.